Привіт! Сьогодні говоримо про дружбу зі шведами. Як подружитися з цими холодними та стриманими скандинавами і чи можлива з ними дружба взагалі? Я Ліна. Живу у Швеції зі шведом і навчаю шведських дітей у шведській школі вже скоро 7 років. За цей час інтегрувалась до шведського суспільства та навіть знайшла нових друзів. Особисто мені подобається термін «to make friends» – робити друзів. Заводити друзів чи робити друзів – все одно ви маєте докласти певний зусиль, щоб зав'язалася дружба. Як подружитися зі шведами та не шведами у Швеції, розповім вам сьогодні і поділюся всім, що знаю сама. Всі ми стадні тварини, чи сказати красивіше, соціальні істоти, яким потрібні інші для спілкування, виживання та розвитку. Про три золотих правила успішного спілкування, які будуть корисними для будь-якої адекватної людини у будь-якому більш-менш розвиненому суспільстві, згодом додивіться це відео до кінця. А зараз спробую поділитися всім, чим знаю сама, про дружбу зі шведами. Сподіваюсь, вам ця інформація буде корисною. Чому шведи тихі? Ви дізнаєтесь з мого відео «Податки, страхування, бюрократія та тихі шведи». А ми рухаємося далі. Коли переїздиш до нової країни, то часто не маєш друзів. І щоб їх знайти, на це потрібен не лише час, а також розуміння культури країн, в якій ти зараз знаходишся. Повірте, і мені після переїзду до Швеції було дуже нелегко, але в мене була перевага – бойфренд швед. Цю ситуацію ми обговорювали неодноразово з моїми колегами з інших країн світу. Як у тому анекдоті, зібралися українка, індійка, грузинка та британо-ісландка, яка виросла тут у Швеції. І давай аналізувати, чому ж шведи такі невідкриті до нової дружби. Ми дійшли до висновку, що максимум на те, що може розраховувати іноземець тут у Швеції, так це на приятельські, теплі, ввічливі стосунки зі шведами. Але навряд чи на щиру дружбу. Ще один варіант – це якщо ваш партнер чи партнерка є шведом. Але це є пропуском у шведське суспільство, але не гарантія того, що ви подружитеся з іншими шведами. Якщо ми вже заговорили про роботу в міжнародних організаціях, то це саме ці місця, де легко можна знайти нових друзів. Уявіть, люди знаходяться приблизно в тому ж становищі, що і ви. Вони, можливо, трохи одинокі, не знають країни, не знають культури, а можливо, вже знають трошки більше, ніж ви, і вам можуть допомогти. За 7 років роботи у шведській школі в мене з'явилися друзі. І це друзі не шведи. З ними ми можемо говорити на будь-які теми, навіть піднімаємо теми, які б не наважились підняти при наших колегах-шведах. В результаті друзів-шведів, колег в мене нуль. У випадку, якщо у вас є перевага у вигляді партнера, шведа чи шведки, то вам відкриється набагато більше дверей. Він, як людина надзвичайно комунікабельна, з великою кількістю зв'язків, водив мене на вечері, вечірки, концерти, пікніки, спортивні змагання, винні тестування і та whatnot. І там потрібно було лише встигай запам'ятовувати імена цих людей, а також чим вони займаються. А зараз переходимо до питання, яке цікавить вас, напевне, найбільше. Де ж знайомитися з тими шведами? Я виділила 4 пункти. Перший пункт – це робота та навчання. Шведи часто мають обмежену кількість друзів. І це часто друзі, з якими вони познайомилися ще в школі або в університеті. І ця дружба у них триває все життя. Шведки подружки часто навіть вигіднюють приблизно в один час, щоб потім веселіше було разом проводити час у декретній відпустці. Другий пункт – це спортивні активності. Шведи, якісь просто супермени та супервумени, завжди знаходяться в русі. І коли ви ще вранці прокидаєтесь, йдете в піжамці на кухню, щоб заварити собі чай, вигляніть у віконечко. Дощ, чи сніг, чи темрява, їх це не хвилює. Вони вже бігають зранку. Спорт – це важливо для шведів, але щоб мати ближчий контакт зі шведами, варто займатися командними видами спорту. А ще краще – тими, що є популярними у Швеції. І один із них – це є інебанди, чимось схоже на хокей, грається пластиковою клюшкою та пластиковим м'ячиком і не на льоду. Або ж
Longfeeder – це бігові лижі. Ви можете також тренуватися в команді. Але пам'ятайте, що є такий жарт, що шведи народжуються з лижами або з ковзанами. Тобто у них це дуже добре виходить. А ще, якщо ви тренуєтесь взимку, будьте готові тренуватися влітку. Але тоді ви ваші лижі зміните на лижі з колесами. Третій пункт, де ви можете зустріти шведів – це, звичайно, гуртки за інтересами. У Швеції не лише діти ходять на гуртки, а навіть дорослі. Часто дорослі мають по декілька хобі. Вони присвячують цьому час та кошти. А ще є величезна кількість різних нових активностей, які люди можуть спробувати, навіть дорослі люди. Зараз покажу вам, де можна знайти інформацію та які курси і інтереси зараз є топовими у Швеції. І пам'ятайте про те, що чим більше місто, тим більше можливостей. Розглянемо, що ж пропонує, наприклад, Стокгольм. Поглибити знання, освіжити їх чи вивчити щось зовсім нове, як-от програми InDesign та Photoshop, перетягування меблів або малювання різними фарбами, створення декоративних квітів. А як щодо гри у маленькому духовому оркестрі? Або ж китайське для початківців. А можливо, ви фанат кей-попу? Тоді для вас є кей-поп-хор. І вартість курсів у межах від декількох сотень крон до декількох тисяч крон за курс. Четвертий пункт. Америку я вам зараз не відкрию. Це, звичайно, знайомитися з людьми за допомогою соціальних мереж. І часто, щоб знайти собі партнера, люди шукають десь на Тіндері. І я точно знаю, що вони працюють, оскільки мої дві колеги, дівчата, іноземки, вони познайомилися зі своїми бойфрендами-шведами саме через Тіндер. І зараз вони обоє знаходяться в декреті, якийсь збіг обставин, і татусями їхніх дітей стали шведи. Уявімо, що місія познайомитися зі шведами виконана. А тепер вам потрібно дуже уважно слухати і запам'ятати, про що можна і про що абсолютно не можна говорити зі шведами. Про що ми говоримо зі шведами? Декілька пунктів. Ну, перше все – це погода. Вони, як і британці, дуже люблять говорити про погоду. Тому вам варто знати цей вокабуляр. Ви можете також поговорити на суміжні теми, наприклад, про одяг, який краще в погоду. У них навіть є вислів «Kläder efter Wetter». І також про, можливо, якісь активності. Вони люди активні, чи якісь спортивні, чи якісь інші соціальні. Що можна робити саме цю погоду? Шведам м'ясними кульками не корми. А про спорт поговорити дай. Тому говоріть про будь-який спорт зі шведами. Шведи дуже люблять поговорити про вихідні, канікули та відпустки. Не дивуйтесь, якщо на робочому місці до вас колега підійде з запитанням, як пройшли твої вихідні. Ви можете розказати зовсім трошки, як пройшли вихідні. Пам'ятайте, що треба запитати, бути ввічливим і запитати, як пройшли їх вихідні. В п'ятницю, перед закінченням робочого дня, а можливо під час фіки чи ланчу, вас колеги знову можуть запитати, які в тебе плани на вихідні. Ви також можете поділитися. І це у нас вже як традиція. Я думаю, це, напевно, в кожній організації у Швеції. Після літніх канікул ти приходиш на роботу, і там лише питань про те, що ти робив влітку. У Швеції ми не говоримо на такі теми, або якщо говоримо, то дуже обережно. Це політика, релігія та здоров'я. Якщо ви говорите про політику, то часто ви можете говорити лише якби в себе вдома, або ви точно знаєте, що люди, з якими ви знаходитесь, мають ті ж самі політичні погляди. Але це все одно вважається неприємною темою для спілкування. Релігія. Ми говоримо про релігію лише, якби ви говорили як вчитель чи учень на уроках релігії. Чому? Тому що Швеція мультикультурна, мультинаціональна та мультирелігійна країна. І між деякими релігіями виникають непорозуміння. Тому краще цю тему не обговорювати. І остання тема – це здоров'я. Звичайно, ви можете сказати, що десь у вас болить голова і вам потрібна зараз таблетка, але ви не розповідаєте про свої якісь тяжкі давні захворювання або захворювання дитинства, або, не дай Боже, ще захворювання
у когось в вашій сім'ї. Це не прийнято у Швеції. Окрім вище згаданих тем політики, здоров'я та релігії, у Швеції ще не прийнято говорити про тему біженців або інвандрери, тих, хто понаїхали сюди. Це дуже чутлива тема для шведів, оскільки Швеція є однією з країн, яка прийняла за останні півстоліття кількість біженців та тих іммігрантів, які приїхали сюди. Тому питання з іммігрантами та з біженцями дуже впливають на соціальну, кримінальну складову суспільного життя Швеції. Тому краще уникати ці теми. Ще один приклад того, коли вони можуть критикувати свою систему, а ви не можете. Вам, напевно, відомо, що у Швеції вже не було війни 200 років. Ні в Першій, ні в Другій світовій війні вони не були задіяні. А в Другу світову війну вони дозволили нацистам пройти через Швецію. Ви знаєте, що Норвегія, і Данія, і Фінляндія воювали з фашистами. Швеція – ні. І тому тут навіть шведське суспільство розкололося на декілька таборів. Наприклад, мій чоловік, швед, вважає, що шведи боягузи безхребетні, тому що вони дозволили нацистам пройти через територію Швеції і також тут працювати. І мій чоловік, як швед, він може таке сказати. Інший швед може з ним погодитись або не погодитись. Але щоб я сказала, що шведи безхребетні і дозволили нацистам пройти і навіть працювати тут – never. При спілкуванні зі шведами варто пам'ятати про особливості шведського менталітету. Перш за все, шведи нейтральні. Вони намагаються не приймати одну чи іншу сторону. Шведи також не конфліктні. За будь-яких умов вони будуть уникати конфліктів, і якщо вже їм потрібно це вирішити, вони будуть його вирішувати як найспокійніше. Вони не підуть на вас жалітися в поліцію, вони будуть намагатися вирішити цю проблему з вами за допомогою імейлу, записки або, можливо, якогось смс. Шведи не розповідають про своє особисте життя і не виливають душу, навіть коли вони злегка нетверезі. Більшість шведів також не перемиває кісточки один одному. Це мені дуже подобається. Хоча, повірте, і такі тут є, які люблять поговорити і попорпатися в чужій брудній білизні. При спілкуванні зі шведами варто брати до уваги те, що шведи живуть за розкладом. Так, вони планують своє життя наперед, інколи на рік, на два, але може виявитись так, що якщо ви сьогодні хочете піти з кимось на фіку, то ця людина може вам відмовити і ви її зрозумієте. Тому якщо вам хочеться зробити щось спільно зі шведами, варто поцікавитись, чи вони можуть, та забронювати для цієї активності чи зустрічі час. При спілкуванні зі шведами варто пам'ятати наступне. Переважна більшість шведів тихі, законослухняні, охайні і не скиглики. А ще пам'ятайте, що часто у Швеції ваші сусіди вам не друзі. Чому так? Подивіться відео «Міфи про шведів». Ви познайомилися зі шведами, спілкуєтеся з ними, але як визначити, чи ви на правильному шляху і де ви зараз знаходитеся до того стану приятелювання чи, можливо, дружби зі шведами? Я виділила 5 рівнів, які зазвичай люди проходять. Це, можливо, моя суб'єктивна думка, але так часто відбувається. Зі мною також. Перший – це коли вас запрошують пофікати разом за межами роботи. Другий рівень – це коли ви можете вийти на ланч з вашою колегою чи, можливо, якимсь новим знайомим за межами роботи також, більш приватно. Третій рівень – це коли ви виходите на after work, а ви, в Швеції це люблять, в п'ятницю після роботи можна з колегами, можна з новими друзями відвідуєте after work після роботи. І четвертий рівень, який наближає вас ще ближче до приятелювання зі шведами, це коли ви виходите десь в місто пообідати чи повечеряти вже зі своїми партнерами або, можливо, з дітьми. І п'ятий рівень – це вже рівень богиня, бог 80-го рівню. Це коли вас особисто запрошують на ланч чи вечерю, чи навіть на фіку до себе додому.
тоді ви точно на правильному шляху. Важлива фішка, яку потрібно знати та варто використовувати у спілкуванні зі шведами. Після ланчу, after work, а можливо вечері у них вдома, вам обов'язково потрібно надіслати смс того ж вечора або наступного дня, подякувати за те, що так було приємно проводити час і сказати, що щось ми можемо зробити ще у майбутньому. І наостанок, обіцяні правила успішного спілкування. Щоб сподобатись, ти маєш зробити так, що люди, які тебе оточують, почуваються добре у твоїй присутності. Правило номер один. Пам'ятай про вираз свого обличчя, позицію тіла та жестів. Правило номер два. Слухайте уважно, ставте короткі запитання і ніяких «я». Люди люблять про себе поговорити. Дайте їм цю можливість. Правило номер три. Говоримо якомога більше про позитив. Так, є люди, які намагаються вивести вас в якісь негативні емоції, а ви берете свою лінію і виводите їх на нейтрал або позитив. Завжди пам'ятайте про те, що після спілкування з вами має залишитись позитивні відчуття, такий позитивний післясмак. Так, здається, розповіла вам все, що знала сама, що знадобиться вам у налаштуванні контактів зі шведами. Діліться вашими успіхами чи не успіхами в коментарях. Сподобалось відео? Тисніть вподобайку. Будьте щасливі та багаті на приємні знайомства та події. Побачимось!